У сьомій міській лікарні Запоріжжя зібралися військові, медики та представники місцевої влади. Загалом 10 осіб висловили бажання зробити щеплення вакциною Covishield 8 березня. Спочатку всі охочі заповнили згоду на вакцинацію. Під час огляду лікар опитав пацієнтів про наявні алергічні реакції, а також виміряв тиск, температуру, пульс. Далі – саме щеплення. Не хвилювався. Я би не сказав, що навіть болить. Я лікар в частині, військовій частині 329. Тому у нас були вже випадки коронавірусних хвороб, тому потрібно провакцинуватися, щоб мали змогу і самі контактувати з хворими, не переживаючи за власне здоров'я. Лікарка-педіатр швидкої медичної допомоги Комунарського району Запоріжжя Наталя Прем'єрова вже більше 20 років у цій професії. Каже, співробітники її служби іноді першими зіштовхуються із хворими на ковід, тому вирішила вакцинуватися. Враховуючи свою роботу, враховуючи обстановку в світі, в країні, щоб себе обезпечити і своїх близьких, вирішили провакцинуватись, коли була можливість. Як ви зараз почуваєтеся після вакцинації? Після вакцинації нормально, абсолютно, без ніяких настережуючих моментів. В общем, абсолютно нормально. Я вважаю, що це єдиний шлях, щоб подолати цю пандемію, та єдиний шлях вирішення цієї проблеми є вакцинація. Все добре, місце щеплення не болить, настрій гарний. Ми планували сьогодні вакцинувати переважно медиків, це, ви бачили, швидка допомога, але частина наших лікарів не змогла доїхати по об'єктивним обставинам, тому що в подальшому ми ці дози не втрачали. У нас були і військові лікарі, і були ті особи, будемо казати, публічні особи, які надали згоду на цю вакцинацію і своїм прикладом показують, що вони захищають як себе шляхом вакцинації, так і оточуючих. Використання можливих залишків вакцин для щеплення громадських діячів, аби популяризувати імунізацію від коронавірусної хвороби, дозволив наказ номер 369 про внесення зміни до дорожньої карти з впровадження вакцинації проти COVID-19, зазначив голова Запорізької обласної державної адміністрації Олександр Старух. Прийнято було рішення штабом в п'ятницю, відповідно Ляшком підписано головним санлікарем нашим України, що у нас залишки вакцини можуть, щоб не пропасти, можуть надаватися для щеплення громадським і публічним діячам. Чому і виникла ця ідея залишків? Тому що, наприклад, ну, от лікарі приїхали, бригада приїхала в лікарню, частина лікарів захворіла просто на грип, звичайно. Їй зрозуміло, що цим людям не можна зробити щеплення. І щоб ці залишки не пропали, все йде по плану, план розписаний, ви знаєте. В хвилі ці всі розписані, всі ці дози своєчасно будуть реалізовані, переконаний. І ви знаєте, що через електронну систему «Дія» можна записатися і потім отримати щеплення в визначеному порядку. Дар'я Пасічник, Вадим Тимченко, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.